Всім привіт! Вітаю на каналі. З вами, як завжди, Сергій Громко. І темою мого відео є соя. А саме, чи потрібно додавати до гербіциду, в даному випадку Roundup, гумат калію для зняття стресу з рослин. Одразу хочу сказати, якщо моє відео зараз дивляться досвідчені агрономи, то нічого нового ви не дізнаєтесь, оскільки вам це вже все відомо. У своїх відео я розказую простими словами. Я розказую з практики, яку я вже засвоїв та пройшов. Не буду я розказувати начитаними словами, я буду говорити так, щоб мене зрозуміли люди, які тільки починають свій агроміні-бізнес. Як я вже казав у попередніх відео, якщо вас цікавить більш професійний догляд за даною культурою, то вам слід читати вже літературу по даній рослині. Ну що ж, давайте розбиратись в даному питанні. Гумат калію, іншими словами, служить тим самим стимулятором росту. Багато хто, коли оприскує гербіцидом сою, то додає в бак оприскувача і гумат калію, кажуть, для зняття стресу з рослини. Ми в даному випадку говоримо про сою ГМО, тобто генно-модифіковану. Вона є стійкою до гербіциду. Коли гербіцид попадає на бур'яни, відповідно він попадає і на сою, то бур'яни спалює, а сою притуплює в рості на деякий період. Тобто наша рослина витримує дію гербіциду, але отримує досить немалий стрес. Тому багато з фермерів зразу додають гумат калію до гербіциду, щоб зняти стрес з рослини. Але це не зовсім правильно, бо знімаючи стрес з рослини, ви також знімаєте стрес із бур'янів, і ефективність препарату гербіциду знижується до 60%. Можливо, ви замітили на полях, коли лобода вища за сою. Швидше за все, знімали стрес, додаючи гумат до гербіциду. Із однодольними бур'янами гербіцид справився, а з класом дводольних, тобто лободою, вже не справився. Бо, як я вже казав, ефективність дії знизилась. То як же бути, як зняти стрес з рослини, щоб гербіцид подіяв на 100%? Тут все просто. Ви оприскуєте тільки гербіциду і ні з чим його не змішуєте. А стрес знімаєте з даної культури через 3-4 дні. За 3-4 дні гербіцид попаде в кореневу систему бур'янів і почне вже діяти на них. Лише тоді ви починаєте оприскувати сою гуматом, ви знімаєте з неї стрес. Але з бур'янів ви вже стрес не знімете, бо гербіцид вже свою роботу зробив. Потрібно лише дочекатися повного знищення бур'янів, коли вони вже впадуть та посохнуть. В цьому відео я вам розказав, як правильно зняти стрес з сої. Що потрібно робити, щоб гербіцид діяв на всі 100%. На сьогодні все. Дякую вам за перегляд. Кому сподобалось моє відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. До зустрічі в наступному відео. Всім па-па!